Наші в Давосі. Правда про гривню та допомога бійцю. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Ексклюзив із Давосу. Під час нашого ефіру тривав другий день Всесвітнього економічного форуму. І міністр розвитку економіки України Тимофій Милованов знайшов час та вийшов на скайп-зв'язок із нашою студією. Ми запитали його, чи готові міжнародні партнери співпрацювати із Україною. Далі дивимось наш ексклюзив. Що говорять про Україну? Ну, дійсно, в Європі більше знають Україну, ніж африканські країни. Азія придивляється до нас і Північна Америка. Але їх цікавить, ну, що завжди цікавить, боротьба з корупцією. Кажуть, макроекономічна стабільність є, політична ситуація нормальна. А тепер покажіть, будь ласка, що ми дійсно, ну, знаєте, проблеми корупції вирішені. Я думаю, що це дуже важливо. Ми не могли прогавити таку можливість та не спитати в міністра, а що ж відбувається з гривнею, яка останнім часом дуже зміцніла. Навіть сам Милованов хоче, аби вона дещо послабла. Гривня у нас переоцінена. Для економіки, яка розвивається, нам я рекомендував більш м'яку монетарну політику. Я би хотів, щоб курс трошки був інший, щоб підтримати наших експортерів. Я б хотів би, щоб облікові ставки були нижчі, курс трохи вищий, ну і, звичайно, податки нижчі. До речі, незабаром Міністерство розвитку економіки можуть розділити. Тож сам Милованов не приховує, що хотів би очолити сільськогосподарське відомство, аби довести до кінця земельну реформу і остаточно відкрити ринок землі. Напишіть нам у коментарях, а що ви думаєте із цього приводу. І до інших пригод наших в Давосі. Резонансна заява голови фракції «Слуги народу» Давида Арахамії викликала чимале збурення в українському суспільстві. Мова йде про те, що Україні начебто слід відмовитися від узгодження нашого законодавства із європейським. А це, в свою чергу, може взагалі призупинити євроінтеграцію. Тож, що це? Чергова зрада? У нас, на жаль, в Україні дуже багато бідних людей, тому що їм батьки нічого, крім любові до грошей, не привили. Тобто людина говорила тупо про жертву. От, ну вибачте, ну, але європейська інтеграція і те, за що виходив Майдан, це ж було не про жертви, це ж було про цінності. Тому оте, що він сказав, ну він сказав на своєму рівні. На своєму рівні, чисто от там от по бізнесу, от щось там нам треба, от не зовсім добре там законодавство. Але що основне, то ж не жерти. Тому, вибачте, я вибираю все-таки свободу, а не те, що сказав Арахамія. Згодом сам Арахамія пояснив, що мав труднощі із перекладом. Тож зради немає і ми йдемо у ЄС. Але, як на мене, це виправдання доволі слабке, бо ви ж знали, куди їхали. Це бізнес-тусовка всесвітнього масштабу. І такі лажі, звісно, не на користь Україні. Знаєте, міжнародні партнери вже і так бачать і відчувають не тільки двуликість, а абсолютно некомпетентність того середовища, яке сьогодні представляє державу. І тому я думаю, що це так само вони слухали, цідили і черговий раз розчаровувалися в Україні. Єдине, що в цьому випадку дуже хотілося б, щоб вони, розчаровуючись в українській владі, не розчарувалися в Україні і в українському народі. Зрештою, більшість наших експертів зійшлися на думці, що українська делегація, м'яко кажучи, не вразила міжнародних партнерів. Тож ми вітаємо із перемогою у рубриці «Цитата дня» доктора філологічних наук Ярослава Гарасима. У мене таке враження, що в нас керує зараз не до влада, не до більшість і не до президента, бо професіоналізму я не бачу. Протягом ефіру позицію «Слуги народу» відстоював її представник – нардеп Георгій Мазурашу. Я нічого не бачу такого страшного в заяві лідера нашої фракції. Тобто, мені здається, цілком природним, щоб орієнтуватися на інтереси своєї країни в першу чергу. І це тим більше це стосується парламентарів, які для цього і обрані. Тобто, було б дивно, якби ми сліпо синхронізували законодавство наше з європейським, не дбаючи про наші інтереси. Я думаю, що частіше та синхронізація є для нас, очевидно, корисною, і вона проходить, але є, напевно, є ситуації, коли, ставлячи на перше місце інтереси України, іноді, можливо, що з чимось треба зачекати. Тут не йде ж мова про те, що ми згортаємо з шляху до євроінтеграції, до Євросоюзу. Це наша стратегічна мета. Цікаво, що колись він підтримував свободу та бачив лідером країни нашого іншого гостя Руслана Кошулинського. Я
був свого часу потенційним виборцем Руслана як кандидата в президенти, так? І був свого часу виборцем Свободи, так було, так? Я нічого не соромлюся, але потім, ну це інше питання, тобто це право кожного громадянина там, да, обирати того, кого вважає за потрібне. Ми дякуємо нардепу від монобільшості за візит, адекватну позицію та спробу побудувати конструктивний діалог із рештою експертів. Нас більш як 37 мільйонів. Кабмін оприлюднив результати нетрадиційного електронного перепису населення. Паралельно відомі соцагентства провели цікаве опитування. І тепер ми знаємо, що українцями себе вважають 75% населення. З 37 мільйонів, якщо вірити попередньому дослідженню. Останній перепис населення відбувся в 2001 році, коли в нас був Крим і коли в нас була частина Донбасу. Отож, етнічних українців за цим переписом населення було 77,8. Чому зараз, коли ми втратили Крим, чому зараз, коли ми втратили частину Донбасу, ця цифра зменшилася? У мене є знак запитання. Тому найоб'єктивніше, краще проведіть, будь ласка, соціологічне опитування. Перепрошую, не соціологічне питання, а перепис населення і поспитайтеся в людей, скільки в нас етнічних українців. А що думаєте ви із приводу оприлюднених результатів? Пишіть в коментарях. Києва знову в епіцентрі скандалу та може позбутися депутатського мандату. Усе через бійку із ветераном АТО Михайлом Майманом в одному зі столичних ресторанів. Як це було, далі з перших вуст. Він підійшов, каже, я ж тебе предупреждав, що я тебе голову відріжу. І в цей момент наніс удар головою. Я його, ну, автоматом відштовхнув рукою, так сталося, що трошки попав йому. Напевно, що, бо він трошки поплив, знаєте, впав трошки. І він же ж тут же написав в поліцію, подзвонив в поліцію, каже, мені треба слідственно-оперативну і скорую сюди, напали на депутата. Тобто я зрозумів, що ця людина управляє поліцією, і я поїхав до Генеральної прокуратури і написав на заяву, що Ілля Кива нападає на людей. Чи покарають одіозного Киву, який вже не вперше кидається на людей з кулаками? Нагадаю, що депутатську недоторканність уже скасували, тож ми чекаємо на справедливий вирок Феміди. Цікаво, що ветеран АТО зробив у нашому ефірі сенсаційну заяву про те, що Кива покривав контрабанду під час своєї служби на Донбасі. А це іще одна кримінальна справа. Друзі, а зараз я попрошу вашої максимальної уваги, адже боєць російсько-української війни потребує нашої допомоги. Велика біда ще в одного ветерана – це у командира окремого батальйону «Арата», добровольця Андрія Гергерта, якого називають друзі «Друга червня». Позивний в нього «Червень», виявили в нього страшну хворобу, онкологію шлунку. Зараз він лікується і насправді він потребує на кошти для того, аби побороти цю абсолютно страшну хворобу. Знаєте, от в мене тут стоїть горня кави, воно у Львові коштує від 20 до 50 гривень. Нас дивиться щотижня близько 2 мільйонів людей. Якщо кожен з вас перерахує от приблизно таку суму, яка коштує горня кави, це буде неймовірна допомога для пана Гергерта. Будь ласка, не будьте байдужими. Всі реквізити ви зараз бачите на екранах. Долучайтеся, давайте врятуємо бійця. А на цьому все. Долучайтеся до збору коштів для лікування бійця і підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Не пропустіть наступного четверга о 19:15 шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!